І ми, наслідуючи ці кращі традиції, вже вдруге проводимо класік опен-ейр-шоу до Дня Європи. Це на цей раз буде це опера Вольфганга Моцарта «Чарівна флейта». Це один з найкращих його творів і один з найкращих його пізніх шедеврів. Ми запросили для цієї постановки відомого українського диригента зі Львова Мирона Юсиповича, який має колосальний досвід участі в таких проєктах саме в Європі. Він неодноразово був диригентом таких опен-ейр-шоу в Німеччині з різними оркестрами, плюс він є диригентом-постановником цієї прем'єрної вистави у Львівському оперному театрі, тому саме його ми запросили для цього проєкту. Даний матеріал настільки яскравий, настільки мелодійний, цікавий, що публіка задоволена, послухається. Але, по-перше, вистава виконується мовою оригіналу, німецькою. Для того я зробив спеціально, перед кожним епізодом буде переклад, причому він такий в дещо віршований спосіб. От, публіка буде знати, про що співається. І це не просто концертне виконання, воно буде дещо, я би сказав, з якоюсь дією, з якимись... Тобто драматургія спектаклю максимально в даних умовах буде даватися.